Президент України Петро Порошенко затвердив програму співпраці з НАТО на 2017 рік. Документ підготовлений з урахуванням нових викликів, оцінки результатів роботи минулого року, а також новітніх розробок. Програма включає заходи з проведення реформ безпеки і оборони, боротьби з корупцією та децентралізацією. Також передбачає розвиток політичного діалогу, залучення експертів для протидії агресії Кремля. Мета – наближення України до стандартів НАТО. Перспективи завершення ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС, а також енергетичну безпеку обговорили президент України та представники делегації Європарламенту. Петро Порошенко подякував європейським партнерам за підтримку лібералізації візового режиму з країнами ЄС. Кримський активіст Володимир Балух, який вивісив український прапор, залишається під вартою. Суд відмовив у захисті та не відправив справу на додаткове розслідування. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. 15 сторінок доказів невинуватості суддю не переконали. Відмовили і в допиті на поліграфі, але дали згоду на експертизу вилучених патронів. До її завершення в засіданні оголосили перерву. Балух публічно заявляв, включення Криму до складу Росії незаконне. На знак протесту українець у березні 14-го вивісив синьо-жовтий стяг. ФСБ затримала Балуха вранці 8 грудня минулого року. Російські силовики заявили, що на горищі його будинку нібито знайшли патрони і тротилові шашки. СБУ розкрила схему виведення бюджетних коштів на окуповану територію. Чиновники управління праці та соцзахисту у Запоріжжі оформлювали документи на виплату допомоги для переселенців тим людям, які не мали на це права. Таким чином, зловмисники вивели з держбюджету близько 12 мільйонів гривень. У схемі задіяно керівництво одного з банків. Фінустанова оформлювала картки, куди й надходили кошти. Затриманим оголошено про підозру. Двоє українських студентів поїдуть навчатися до Каліфорнії за програмою Google та NASA. Данило Баш і Євген Ерік отримують стипендію на участь у проєкті Global Solutions. Усього буде 80 учасників. Навчання триватиме 10 тижнів. Працюватимуть над інноваціями, які в перспективі зможуть вплинути на життя мільйонів. Данило Баш – студент Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Другий переможець – Євген Ерік, аспірант факультету кібернетики. Він створює жалюзі у вигляді сонячних панелей. Протягом дня вони змінюють кут нахилу. Таким чином виробляють більше електроенергії. За весь час існування проєкту українці в ньому беруть участь уперше. Півмарафон у центрі української столиці 9 квітня в Києві перекриють рух у зв'язку з проведенням міжнародного забігу. На деяких центральних вулицях і мостах, повідомляють у Київській міській держадміністрації. У півмарафоні візьмуть участь близько 9 тисяч представників із 50 країн. Традиційно його маршрут пролягатиме вздовж Дніпра. Старт і фініш на Поштовій площі. Минулого року участь у змаганні взяли близько 2,5 тисяч людей. Українські боксери знову вийдуть на ринг. Поєдинки відбудуться в Оксон-Хіллі, штат Меріленд. Василь Ломаченко захищатиме титул чемпіона світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі в бою з Джейсоном Сосою. Олександр Вусик захищатиме титул чемпіона світу у важкій вазі в поєдинку з Майклом Хантером. Також на ринг вийде партнер Ломаченка і Усика по олімпійській збірній України Олександр Гвоздик. Він у 10-му раундовому протистоянні зустрінеться з кубинцем Юнієскі Гонсалесом у напівважкій категорії.